Доброго вечора, Ельза Володимирівна. Дякую за можливість спілкуватися сьогодні з вами в новій якості. Тепер ви очолюєте департамент освіти і говорити сьогодні будемо про те, якою є освіта в контексті пандемії, тому що мені здається, що оцей коронавірус вплинув на всі галузі, безумовно. В першу чергу, очевидно, медицину, але і на освітню він вплинув дуже суттєво, як мені здається. Можливо, ви думаєте інакше, от якраз і з'ясуємо. Найперше питання, яке я хочу задати, ми зустрічаємося. Після того як Закінчився локдаун, і ішлось про те, що школярі, принаймні учні старших класів, зможуть повернутися за парти або, хоча б будуть працювати на змішаній системі. Про це говорив міністр Шкарлет. Він говорив, що будемо радитися залежно від того, яка ситуація в тому чи іншому регіоні, вже ухвалювати рішення ситуативно. Отже, Кіровоградщина сьогодні якого кольору ну мається на увазі оці поділ на там помаранчевий, червоний, зелений. І чи в нас є шанси хоча б випускників повернути за парти? В першу чергу, добрий вечір. Дякую, що ви запросили. Тим більше, що ми можемо говорити про те, що відбувається сьогодні на Кіровоградщині в галузі освіти, по великому рахунку повернулася, але все-таки була в державній службі, і майже 20 років державної служби. А це зовсім інша робота. Я хочу сказати, що е, знаєте, почну з того, що в Фейсбуці, в засобах навіть не масової інформації, в соціальних мережах завжди писали: поверніть школам вчителі і учнів. І звісно, як би не хотіли учні весь час канікули, повірте, психологія учня теж соціалізований учень. Він хоче бути в школі серед однолітків. І навіть заметову учень хоче отримати знання. Тому можу сказати, що з 25 го числа, коли вся Україна закінчився локдаун, і всі пішли навчатися і працювати, але звичайно, в Контексті адаптивного карантину, тим не менше, у нас на понеділок, а я хочу сказати, що кожного дня воно змінюється. У нас було 80% шкіл шкіл були, вчились, так би мовити, денна форма навчання. Всі прийшли за парту. Це про школярів. Змішана форма у нас була 38% і лише 2% ті, які вчились дистанційно декілька декілька шкіл. Але це ще пов'язане з тим, що у нас сьогодні, ви знаєте, де Такий важкий, тим не менше важливий крок, як перехід шкіли від райдержадміністрації, від районів безпосередньо до територіальних громад. У нас 49 територіальних громад. У нас повинно було перейти 327 об'єктів і закладів освіти безпосередньо громади. А це і кошти, це і юридична установа. Слава Богу, все переходить чітко. Виважено, демократично. Є питання по деяким територіальним громадам, які вважають, що такий заклад, наприклад, як позашкільний заклад, так? це Маловисківська, до речі, територіальна громада. Чи заклад, такий як центр розвитку, професійного розвитку вчителів, коли вона називалася кабінети, це, наприклад, як Новомиргородське ТГ. Вони вважають, що ці заклади не потрібні. Принаймні, вчителі сьогодні відповідне законодавство можуть підвищувати свою освіту в інших закладах по Україні. Але хотілося б, щоб та інфраструктура освітня, педагогічна, яка є в територіях, вона повинна залишитися, тому що вона виконує кожну функцію. Давайте так. для глядачів mm -hmm. поясним і для мене в тому числі. Ви сказали, ні, це не зовсім тема фінансування. Тоді що таке перехід з одного підпорядкування в інше, якщо це не тільки питання. Звичайно, фінансування? Звичайно, це не лише звичайне фінансування, це обов'язково. Це заробітна плата, це отримання за закладів закладів е, і об'єктів освіти, тому що е, заклади освіти це заклади освіти, дошкільні навчальні заклади, посадшкільні заклади, а об'єкти це е, ІРЦ, наприклад, інклюзивні ресурсні центри. До речі, я вам першим скажу: у нас позавчора відкрився новий е, цей центр. Е, у нас вже 25 цих центрів. це ці, ці центри, які допомагають безпосередньо е, інклюз... інклю... розвивати інклюзію на керовограченні. Там дуже багато питань дуже багато навіть не скільки проблем, скільки викликів. І, і такі і, центри теж тепер будуть на увазі. Обов'язково всі школи, громади. всі садочки, тепер тільки територіальні громади, які називаються в містах, селах і селищах. Вони що зараз це так значить, називаються. Окрім фінансування. Це нічого. Це значить про те, що просто опікуватися тепер будуть більше, так би мовити, не вертикально, а горизонтально. Тобто, кожна голова територіальної громади, селища, міста, ну міста вже давно орган місцевого самоврядування, а саме селище, яке вже не район. Відповідає за галузь освіти, наприклад, да, своєчасна під'їжджає шкільний автобус, забирає дітей. своєчасно початок навчального року, навчальне навіть нав... навіть дня, це обов'язково повинно вже відповідає звичайно, структурні підрозділи територіальної громади, керівника, але і керівник вже несе відповідальність за цих дітей. Розумієте, якщо ми візьмемо, у нас керівській області 310 шкіл. 196 філій, то це, розумієте, із них 327 вже повинні приходити. Більша кількість приходить в ці 49 територіальних громад. Тобто, уже, е рівень освіти, вже інший, повинен бути, я так вважаю, тому що на сьогоднішній момент вже кожна голова повинен бачити, чи є в тому чи іншій території на місці інтернет. І яка швидкість цього інтернету? Тому що е, я знаю, була в п'ятницю в Міністерстві освіти і науки і інформувала заступник міністра Віра Бориса Нагора про те, що е, такий прес-тур журналістів Кіровоградщини, які безпосередньо від, від, від сьогодні-завтра будуть в Міністерстві освіти і науки в інших міністерствах, і там ставиться питання доречні питання журналістів Кіровоградщини про швидкість інтернетів, і, взагалі, чи існує інтернет? Приватного будинку, де діти живуть, а його нема. А ми говоримо про онлайн в онлайн режимі навчання. Про яке навчання? Про яку якість ми можемо говорити? Тобто тепер за це відповідає тепер він головний, повинен, чи в першу там? чергу, теж відповідати. Він несе відповідальність, тому самочин. що загальна середня освіта в Україні обов'язково. Як теп... ми тоді так. можемо говорити про уніфіковану освіту з однаковим рівнем доступу до знань? Тепер кому питання задавати селищним головам? Обов'язково першу чергу. А що тоді робить департамент освіти? Міністерство освіти це наглядовані. Ми, ми не наглядова функція. Ми завжди працювали як раніше працюємо паралельно. Але якщо ми раніше ми могли переговорити з голови райдержадміністрації, наприклад, Бобронецької райдержадміністрації, адміністрації, які 24 загальноосвітніх шкіл. У вас начальнику відділу зателефонували. У вас в районі то то, -то. Тепер звичайно, ми тепер телефонуємо і питаємо. Наприклад, скільки автобусів виїхало. От завірюха сьогодні виїхали автобуси чи не виїхали. Чому не виїхали, То тепер ми вже безпосередньо можемо говорити в першу чергу. І голові територіальної громади виїхали. Чи є всі паливно-мастильні матеріали для цього шкільного автобусу? Чи достатньо цих автобусів? Значить, тепер. За те, чи виїхав автобус, чи дитина пообідала, чи вона має підручник, чи в неї є інтернет, відповідає селищний голова і депутатський корпус Струк... території громади Структурний підрозділ цієї територіальної громади, наприклад, начальник відділу освіти культури, там майже у нас хочу сказати 25 територій, тільки освіта, а решта території, і культура, і фізкультура, і все інше. Угу. Тобто, територіальна громада, це дозволяється по законодавству. Це дозволяється І питань. Нема, якщо всі будуть на місці і будуть правильно працювати, добре працювати на свою громаду. І голова громади хоче, щоб знову його обрали. Він буде працювати на тих людей, на тих дітей, на учнів батьків. де А якщо де він байдужий і не хоче, дітям не пощастило, чи все-таки щось департамент освіти СВІТИ скаже, як це ваші діти Ми не навчаються? Ми контролюємо ситуацію щодо навчаль... на навчальних планів обов'язково. Контролюємо обов'язково навчальне, щоб навчання навчання обов'язково. У... Тому що розумієте, ви температурний режим на сьогоднішній день. По великому рахунку, ну, е, як я Можу на сьогоднішній день сказати пану Маліцькому міста Світловодську, що у вас не опалюється сім садочків міста Світловодська. Це ви фантазуєте чи Ні, так? Ні, я кажу правду. Я думаю, що мене чують. Я, завжди, я кажу правду по тим територіям. Звичайно, не опалюються. Вони повинні це діти дошкільнята. Вони в садочку повинні бути. І в цьому, і в цьому вже сьогодні питання. Звичайно, відпрацьовується там на кшталт локальна температура обов'язково, щоб дітки були. Тим більше це місто Світловодськ, і завантаженість до речі, у нас в області порівняно з Україною. У нас більш-менш нормально. Ну, наприклад, в Україні на 100 місць дошкільної дошкільних садочків дошкільних ну, закладів дошкільної освіти. 115 по Україні у нас 98, У нас в цьому плані нормально. і тим не менше, ми за все таки хочуть, не хочуть, хто чути але якість освіти повинна бути, тому що раніше називалися ми заклади освіти загальноосвітні навчальні заклади. Сьогодні заклади освіти. Я знову угу. про своє так вертикаль. Ви сказали, тепер це працює в горизонті. Вертикаль а, голова да. ОДА, uh -huh. керівник освіти uh -huh. департаменту обласного, uh -huh. керівник районного департаменту освіти, школа. Алло. Не працює, чи там немає, чи недостатньо, і пішло по вертикалі на гору. Відбулося там, там певні якісь речі, які дозволяють мети досягти. Сьогодні, коли ви коли голова громади сам собі хазяїн, і можна сподіватися тільки на його добросовісність або на мешканців громади, активність, якщо там в їхніх дітей в садочку холодно, то вони не ви позвоните маліцькому, вони до нього самі прийдуть і скажуть, у нас там холодно. А може й не прийдуть, і діти або далі мерзнуть, або не ходять дисадок. Хто mm -hmm. тепер буде? Гарантом того, що діти отримають якісну освіту в комфортних умовах, В першу чергу, начальник відділу, чи начальник чи завідуючий сектором освіти даної території, uh -huh. даної територіальної громади, яку призначив на посаду безпосередньо цей голова територіальної громади. Uh -huh. Він йому він йому довіряє цій, цій особі. Це в першу чергу. По великому рахунку воно не змінюється. Вчителі в ті школи будуть ходити, які вони ходили. Навчання освіту надавати без, безпосередньо будуть в тих же школах. Але питання сьогодні в тому про якість освіти і більше будуть розуміти проблеми і виклики на території, угу. ніж, наприклад, я не можу сказати, ніж це встигав чи не встигав розуміти голова райдержадміністрації, угу. колишній наприклад, розумієте. Громадські ради повинні постворюватися всюди. Мається на увазі батьківські громадські ради. Наскільки я знаю, в Кропивницькому така є, може навіть і кілька, бо я їх бачу, часто вони активні у Фейсбуці або там ще десь. Тобто нагляд е -е. батьки, мабуть, тепер повинні створювати більше. Коли мене про, да, я, дякую запитання. Коли мене питали про ключові моменти, безпосередньо, коли я прийшла на посаду. Я декілька там сказала, основних моментів, в тому числі і співпраця, і координація, і комунікація між учасниками навчально-виховного процесу. Це колись називається. Відповідно старого закону України про освіту. Сьогодні вони по іншому називаються. І тим не менше, учні залишаються учнями, вчителі – вчителями, а батьки батьками. Тобто, у цей е, трикутник повинен в першу чергу комунікувати між собою, щоб у нас було і ради батьків. Чим більше громадськості буде брати участь в цьому освітньому середовищі, в розвитку освітнього середовища, тим більше буде демократичність і правди, що відбувається. Як Тепер то? це прямо необхідність. Так, як то? Яке харчування? Вартість харчування, скільки, скільки коштує вартість харчування. Наприклад, тут питання: чи довезли, чи не довезли. Сьогодні одна із територій Кировагращини написала: у нас зателефонували ми, вони зателефонували, сказали, у нас виїх, не могли виїхати шкільний автобус, один шкільний автобус. Тобто, він не змогли потрапити 50 учнів. На, до школи, до основної опорної школи. Що робить? Деякі батьки довезли, деякі, як то кажуть, попутками, але деякі, а це 16 дітей залишилось вдома. Тобто, 16 дітей не отримали сьогодні освіту, на сьогоднішній день, програму по тому чи іншому предмету. Розумієте, тому сьогодні і завдання, перше завдання, щоб своєчасно всі учні шкіл. А голова територіальної громади повинен знати кількість учнів. От у нас сьогодні в керваській області 97 тисяч учнів станом на пер на ну на на, на цей навчальний рік 1.09.2020 року. я вже так статистику: 18 тисяч 200 вчителів. До речі, в 2015 році, коли перша каденція була, у нас було 15 тисяч вчителів. Ну, Навантаження, мабуть, більше вчителів стало. Тим не менше, якщо ми можемо говорити, до речі, по комп'ютері, то у нас раніше було в коли, коли, першої каденції, я буду так казати, у нас був один комп'ютер на 15 учнів, сьогодні один комп'ютер на 8 учнів. Це про що говорить? Про те, що е, оце технологічні моменти комп'ютеризація. Так, ми говоримо тільки про школу. Е, більша кількість, більша кількість. А тепер комп'ютерів, комп'ютерних класів з'явилось безпосередньо у нас на Кіровоградщині. тому що е це важливо. Тим більше ви задали логічне питання. Перше, а як ми працюємо під час карантину? Ну не локдауну, а під час цих викликів, мабуть, е будь-який виклик це є розвиток. Це розвиток. Е в першу чергу, мабуть, планети земля Це розвиток для когось, а для когось це біда. Отже, ну, все тепер звичайно. ставлю крапку yeah. в попередньому питанні. Віддали uh -huh. громадам, відповідають громади, uh -huh. але тим не менше, ви теж в процесі. І для себе я ще зрозуміла, що uh -huh. батьки мають теж уважніше дивитися за тим, що як відбувається, тому що uh -huh. ну відвезли своїх дітей. Це добре, але все таки, мабуть, ну треба питати, чому не зміг виїхати шкільний автобус. Яких ну, до речі, ви хотіли сказати, скільки сьогодні є? У нас 254 автобуси, з яких 4 спеціальних От, саме безпосередньо для Учнів, які потребують освітньої потреби, Учні з інвалідністю. Цього скажу, так, достатньо, якщо... щоб, звичайно, щоб звичайно, ні, ще, ще нам потрібно. 34 таких шкільних автобусів, ну, але 34, це було це були дані, були це дані на те, коли були райдержадміністрації. Uh -huh. На сьогоднішній день я так е, ба, навіть не відчуваю. Ми бачимо, у нас листи вже є з окремих територіальних громад. Що е, ми, нас потребують шкільні автобуси, uh -huh. і навіть Хто втум, їх пані, тепер що, купить громади? Вона може купити державні кошти. Виділяються в цьому в минулому році. Виділась наскільки я пам'ятаю, здається. 22 мільйони. Не пам'ятаю, я як кажуть, я не працювала в цьому році. Освітні субвенція виділяється з державної освітньої субвенція це державні кошти. 12 мільйонів 400 тисяч, але у нас буде і більше, тому що е, деякі території е, можливо можуть можуть купити. Мається на увазі 70 на 30. Uh -huh. обов'язкова умова міністерства співфінансу uh -huh. співфінансування. співфінансування обов'язково щоб uh -huh. було скільки це вийде автобусів на ці гроші? Е, Плюс-мінус ми вважаємо 9-10, Це залежить від uh -huh. того, як це будуть міжнародні торги, і все, що пов'язане з цим. Подивимося, вартість uh -huh. ну тендери, ця вся історія Це обов'язково. У дистанційне навчання, повернемося mm -hmm. до нього, тому що сьогодні, наприклад, гарантувати, що у нас знову не буде локдауну, ми не можемо. Там, не знаю, Європа з новий штам коронавірусу зловила в себе і. Ви відповім... не хочете говорити з Україну, яка вперше сказала, там дуже багато навчається. Відповідно, mm -hmm. треба, мабуть, уважно до цього ставитися. Якщо. Буде необхідність повернутися uh -huh. до дистанційного навчання. Кіровоградщина до цього готова, більше готова, ніж, наприклад, навесні. Мені здається, навесні був повний аліс, переляк. Не знали, що робити, навіть не з точки зору технологічної, там чи є комп'ютер дитини, чи немає, а з точки зору того, що ми не звикли так працювати. До речі, є різні думки про дистанційне навчання. Наприклад, теж Віктор Громовий, uh -huh. якого я вважаю особисто експертом, він багато бачив, різне бачив, uh -huh. чув і поділився з нами. Своїми знаннями він сказав, що та ж Європа, наприклад, давно працює вже дистанційно, це нормальна практика. І тому для них це викликом таким надзвичайним не стало. А для України стало. Ну, З багатьох причин, в тому числі і методична програма не адаптована до подібних речей. Це було весною. Зараз інакше. Звичайно, інакше. мені ну, важко порівнювати. сказати. Порівнювати. Я не працювала весною і цим не займалася питанням. Сьогодні ми працюємо на сьогодні і працюємо на завтра. Тим не менше, хочу сказати, що все-таки. Є і переваги цієї системи, і недоліки. Звичайно, є така всеукраїнська. Школа онлайн, ну вона як допомога і вчителям методичні, методичні розробки, є, можна вивчати за, за умови. Звичайно, що є комп'ютери безпосередньо, я думаю, що вчителів є. І за умови те, що безпосередньо для учнів батьків. Батьки теж можуть обов'язково. Тому я і запрошую батьків до освітнього середовища, щоб вони в першу чергу цікавились цим. З іншого боку, онлайн онлайн навчання, воно. Не передбачає те, що передбачає офлайн, тобто бачення вчителя, чути вчителя, відчувати вчителя. І все-таки, як кажуть Сухомлинський сказав, слово вчи... школа стає словом вчителя. Тому вважаю, все-таки, як тільки є можливість, обов'язково відкриватись для учнів, вчителі, щоб не тому, що у нас недостатньо технологій. Щодо того, щоб у нас обов'язково було ця онлайн навчання. А в першу чергу до речі, в минулому році дуже багато коштів і держава дала безпосередньо на кабінети математики, кабінети інформатики, кабінети біології, тобто навчальні предмети, ті, які безпосередньо пов'язані з математичним напрямом. Ну до речі, в цьому році вперше буде обов'язково предмет математика на відміну в ЗНО, на відміну від інших років. Тому ми можемо говорити, що ситуація по-різному можна можна розглядати. Я собі так написала і переваги. звичайно, з переваги, навчання будь де та будь-коли, доступність навчальних матеріалів, зворотній зв'язок, зручність для викладачів це все зручно, це все клас. А зручно а викладачі менше, вже навчились в такому форматі працювати. Я думаю, що це та професія, яка вчителя, яка найбільше, найбільше притаманна швидко вчитися. Швидко вчитися навчатися, і швидко і розуміть вони всі замотивовані, що на сьогоднішній день перемагає той, хто може бути е, вного часом. От сьогодні, на сьогодні, повинні бути ці всі платформи онлайн і Google Class, і, і Дуже багато дуже різних є використовує да, заводу. Там є Zoom, да. і Zoom. Ну, і Zoom, це то, зрозуміло. Да да, да, да да, і Google Art and Culture, Ну, дуже багато всіх я навіть не можу говорити. Всі ці знають у нас дуже потужні вчителі. І до речі, конкурси будуть. У нас в минулому році відмінили навчальному році. відмінили Олімпіади. Взагалі в Україні Олімпіади не було. В цьому році теж Олімпіад не будуть. Мається на увазі. Єдине, що можливо у нас проводити, це мало академія наук. Ну, у нас мається нового в Україні, і, яка дуже потужна працює у нас на Ну, давайте, давайте В 2016 році, наприклад, я пам'ятаю, я оце коли йшла до вас готувалася, я бачила, у них, наприклад, там було 23 третій місяць, чи здається. А потім поступово вони займають там 13-10 місце, mm -hmm. тобто уже мала академія. Там можна в онлайні розглянути дитину, чи може, от, вона може довести свої наукові розробки, які вона пропонує. Ну, До речі, я теж є членом жюри з предмету педагогіки, кандидат наук в педагогічному університеті буде он, онлайн. Тобто ми доктор, наук, кандидат наук, ще mm -hmm. один кандидат, і ми будемо розглядатися. І, до речі, беруть участь навіть школи в минулому році брала участь учениця шкіл-інтернатів. Тобто така можливість мала академія наук. Ми будемо вважати, що це, це теж важливо. Здається, це не важливо. Чому важливо? Це все важливо. важливо. Ми говоримо про якість освіти, а якість освіти це я перепрошую. Це ЗНО, це -Академія наук МАН, наукман, Олімпіади, це учнівські турніри. Це все, все що пов'язане з якістю освіти. Ми, це перший е, е, чинник, який ми можемо говорити про школу. Так. Про ЗНО, е, Як о, якість Оцінювання роботи і педагога, і учня. Як вважаєте, яким буде наше коронавірусне на ЗНО? Я маю на увазі після цього року, коли діти то ходили в школи, то ні, то шаленіли там вдома. Від... Є теж, я е, можу сказати, що я навіть у мене, інфор... у мене є така інформація про те, як здали. Зразу скажу, що гірше здали. Трішечки гірше здали. Е, основні предмети, що мається на увазі? Українська мова, література, історія, математика, англійська мова. Не набагато, але гірше. Вважаю, що все таки це було влітку. Весною у нас була перша, так би мовити, каденція коронавірусу. і тому так, так трапилось. Думаю, що в 2021 році буде набагато краще. До речі, хочу сказати, у нас кераврачення випускників 4149. 75% вже з 5 по 19.01 зареєструвалася на пробне щоб... ну, так, так. І побачимо, яка, яка ситуація буде, хто буде виступати, але це тепер в першу чергу в цьому році обов'язково математика. І в декілька засобів масової інформації читала, бачила, що є таке поняття, як полювання за репетитором. Саме з математики. Ну, з української мови це обов'язково з історії, але саме з математики, тим більше, що математика давайте буде відвертими, не всім дається учням. І не всім ну, треба. Мабуть. Ну, вона обов'язково, якщо ти поступаєш, ЗНО обов'язково складати потрібно. Ви сказали, mm -hmm. що в коронавірусний рік ЗНО здали гірше, ми це вже можемо констатувати. Очевидно, ви маєте цифри. Так, Мені так, здається, так, так. що це демонструє необхідність сьогодні. Необхідність взагалі у вчителеві. Тобто, виходить, що діти самостійно самотужки опрацьовувати той масив інформації, яку повинні, не можуть. Можливо, ця, ну, цей показник приверне увагу до місії, так би мовити, вчителя, і вона буде надлежно оцінена. В контексті дистанційного навчання Міністерство освіти давало рекомендації учителям, як вони мають його здійснювати. Окрім того, що вони там, використовували певні платформи технічні методичні рекомендації щодо самого матеріалу, Ще й були рекомендації, наприклад, що там, треба одягатися відповідно, що треба так само одягатися, як коли ти йшов би працювати в класі. Або що треба там, локацію обирати, і поза твоєю спиною не повинно бути якихось там речей, яких в кадрі бути не повинно. Я не буду перераховувати, і так зрозуміло. Але і так зрозуміло. Навіщо вчителям давали такі рекомендації? Ну не вже рівень учителя сьогодні такий, що його треба вчити, що не в халаті, треба онлайн Ну, Це зрозуміло. Я не знаю про такі рекомендації, я не чула, мабуть, не дочитала я про такі рекомендації. Звісно, всі розуміють про те, що вчителі, він же вчитель і в маршрутці їде вчителем, залишається, і в під'їзді в будинку він залишається вчителем. Тому, я думаю, все це зрозуміло. Може, хтось недисциплінований вчитель чи не розуміється. були прецеденти? Ось були до чого прец... були прецеденти. я питаю у вас, були, не знаєте? Ну, принаймні, я таких не знаю прецедентів. Який сьогодні рівень якості е викладання вчителів? рівень який mm -hmm. давайте. я, Знаєте, даруйте, доз дозвольте мені, будь ласка, сказати, все таки про ЗНО. Ви говорили 19-20 рік, порівняти до, о, і до коронавірусу, і після коронавірусу з української мови ми в 20-му році посіли 16 місця, в дев'ятнадцятому тринадцятому місці трішки краще. Англійська мова у нас в цьому році 13-те місце, в минулому році було 11-те місце, тобто краще ще з математики. 22-ге в цьому році дуже непотужна, скажімо так. А в минулому 16. Розумієте, тобто, коронавірус свою негативну, так би мовити, липто зробив у плані якості, якості знань щодо вчителів. Ну і ще продемонстрував, що ми такі не, не надто Ми маємо навичку працювати успіш. дистанційно. Це в першу чергу да. одна із форм того, чому так сталося. Uh -huh. Одна із причин, чому так сталося. Тому я вважаю, тому я вважаю, що запроваджувати технології нові. наприклад, я ще хотіла додати, що є така всеукраїнська, всеукраїнський проект, є журнал. У нас 755 класів. Трьох міст і школи Крапивницька, Світловодська і Олександрії беруть такі журнали, де безпосередньо електронні журнали бачать батьків першу чергу, що відбувається, на якому році була дитина, оцінку отримала. Тобто, це вже є можливість батькам. Ну, ви ж бачите, я навмисно сказала те, що є, а це міста. Угу. А наше завдання сьогодні, щоб і сільська місцевість таке мала. Це не обов'язково, не обов'язково мати такі журнали, і тим не менше вони скорочують шлях. Те, що пропонує нова українська школа, між учням, якому комфортно вчитись, і батьками, і вчителями, щоб відчули оцей осередок, тримвірат обов'язково він повинен розклеюватися, а бути разом, угу. щоб там не заважали не які, кажуть чиновники, не заважали будь-хто саме, щоб відбувалося, щоб своєчасно працювала їдальня в автобус Мені ну, здається, де батьки власник. при пам'яті їм все одно чи воно на бумазі написано чи на папері написано, яка оцінка в дитини, чи вона там це просто спростить, скажімо е, так, психологічно. Теж, Якщо для учня мама чи папа я перепрошую, таки чи школа навіть даруйте за такий прикметник епітет продвинутий? То тоді і учнів і він зовсім по іншому вчиться ну, да, інша тому, що мотивація. інша школа, повага до школи, до вчителя, які розуміються на цих питаннях. Якщо брати психологічно, а все таки у нас же в школах є і практичні психологи, соціальні угу. педагоги, які в принципі повинні і розширяти цей е, ну, кругозір, мабуть, і оце коло учасників освітнього середовища угу. по великому рахунку. Про якість педагогів. Щодо якості педагогів. У нас, як ми взагалі можемо її визначити, окрім ЗНУ? Це головне. Це головне якість педагогів, це головне це знання саме безпосередньо, перемагає той, хто має зворотній зв'язок. От ЗНО це зворотній зв'язок для вчителя, як його учні, як його учні склали це. Ну, до речі, хочу сказати, що деякі, хто приїздив безпосередньо до нас і з керівництва різних, різних років і діти навчалися з дітьми, діти навчалися в школах. то сказали, що у нас дуже суттєвий рівень вчителів, які не лише дають урок, а і ще як, наприклад, лекція викладач, але ще й питають висновок. Що діти навчились чи не навчились? Ну це здається прості речі. Я кажу, а з іншого боку, повірте, насамперед, навіть столичні школи не буду казати, які які дають не, не скільки знання, скільки. Як російське слово, коли сказав урокодателі. Угу. Uh -huh. А на сьогоднішній день ми зобов'язані, щоб наші вчителі творити про якість вчителя. В першу чергу якість вчителя полягає в тому, щоб опанували матеріал. І коли вони закінчили педагогічні вузи, вони вивчили педагогіку, яку б викладали обов'язково ті, що теорія педагогіки. Як і теорія навчання, це дидактика, дидактичні принципи, дидактичні методи. Про що говорить? Про те, що важливі речі, головні речі, важкі речі. Говорити простою мовою для будь-якого учня, зрозумілою мовою, зрозуміло на прикладі цього учня, зрозумілою сучасною мовою для учня, тоді буде фах вчителя. Я багато від своїх знайомих, які мають дітей шкільного віку, різного, угу. причому чую нарікання на те, що діти не хочуть іти до школи. І як з'ясувалося пізніше, це проблема загальнодержавна і навіть навіть читала дослідження психолога, яка, до якої приходили батьки дітей, вона дитячий психолог, і ага. зверталися з тим, аби ага. навчити, як мотивувати дитину ходити ага. до школи. Настільки великий був запит, що аж ця психолог провела дослідження, і так. вона зробила дуже просту річ. Вона опитала дітей віком від 11, по-моєму, до 15 років. Ну, зрозуміло, що відповіді наївні, але вона їх трансформувала в якусь там єдину суть. Ну, там серед дуже багато чого на одних з перших позицій є наступне: сьогодні цікаво навчитися можна за межами школи. Тобто, школа навчає не так цікаво, як це можна зробити там в тому ж інтернеті або ще якимось чином. Це одна із причин, і, наприклад, ще одна з причин забагато. Інформації і не завжди дитина усвідомлює, що вона їй потрібна. Тому що, наприклад, дитина там, має намір чи не має намір вступати до вищого навчального закладу, тому навіщо там їй там, якісь э, суперзнання, вона не усвідомлює, не має мотивації для цього. Чи доводиться вам зустрічатися з такою проблемою? Коли діти не ходять до школи. Тому що, коли ж вони не ходять до школи, ми ж в класі там енки ставлять, так? ну ж же чином присутність перевіряють. І як галузь сьогодні адаптується до е, сучасної дитини? Я думаю, що як галузь, а галузь, вчителі в першу чергу адаптуються. Звичайно, я не хочу зараз в першу чергу бути адвокатом вчителів, тим не менше, хочу захистити їх. Сучасним вчителям дуже важко конкурувати безпосередньо із засобами масової інформації тими технологіями. Які на сьогоднішній день існує, і звичайно, дисципліна, особливо молодших школярів, вона змінюється тим більше що довгий час вони були вдома, а тепер потрібно прийти. Ви казали одинадцятий, це молодші підлітки, 11 11 років. Звичайно, а тепер потрібно прийти безпосередньо в школу, а школа де це дисципліна, все інше розумієте? Тут трішечки. Важко в плані вчителю, з одного боку, дуже важко вчителю зосередити увагу школярів, особливо середніх підлітків, на той чи інший предмет. З іншого боку, тут і проявляється професійний розвиток того чи іншого вчителя. Тому що, коли вивчаючи, знов таки, я, як колишній викладач педагогічного вузу, знаю про те, що вивчаючи основу педагогічної майстерності, Судову риторику, театральну педагогіку, вчитель це той, який повинен своїми методами на предмет зацікавити учнів і довести, що він найкращий. Якщо він буде це, йому буде це цікаво. Тоді буде учнів У цих. ви ходили в школу, виходили на уроки, але вам подобався урок, не скільки предмет, скільки мало той вчитель, який вів цей предмет. Да, але чергу. я ходила в школу, коли ще мене не було в руках гаджета. І вчитель – це був джерело інформації. Єдине, так. ну як а цю... єдине. Ну, Одне із не дуже небагатьох. Головний, головний. головний да. так. тому що в мене була книжка і в мене була людина, яка зі мною розмовляє. Ну там телевізор, да? в мене не було доступу до інтернету ще тоді. До речі, я сумніваюся, що він і зараз в повному обсязі є. Всіх я про вчителів я розумію все, що ви кажете. Я не звинувачую вчителя сьогодні. Я про систему освіти взагалі як таку, чи вона сучасна сьогодні? Чи вона відповідає сьогодні тим вимогам, які є у споживача е... у школяра, у дитини? Давайте не діти будем... продвинуті. Я зрозумію Про те, що ми говорили, давайте не будемо зараз ну, узагальнювати про всіх вчителів. І про всі території. Звісно, є ті, які самі навчаються. Я ж кажу, такий стус у деяких вчителів, свідос за ці 20 рік, що вони отримали знання. У деяких взагалі мінус. Мінус. Тут потрібно підходити персоніфіковано до кожного вчителя. Розумієте? І, звичайно, знов-таки я зараз не хочу говорити, тому що дуже багато критики. На мою адресу з цього приводу з приводу віку вчителя. Деякі вчителі, звичайно, вчаться, навчаються. Всі, всі нові технології вивчають, деяким не потрібно. От я в цій школі працював 40 років, я ще буду. Нічого я не буду більше робити. Розумієте, звичайно, цей вчитель не цікавий. Але про те, що говорити про оптимізацію закладів, є в розрахунок, скільки, так би мовити, коштує учень. У нас. Була завжди ця проблема. У нас завжди в Кираській області це була проблема. Чому нам потрібні шкільні автобуси? Тому що про якість освіти ми говоримо про тих вчителів сьогодні, які потребують. Ну кожного року департамент освіти чи управління освіти ми знаємо скільки територія потребує того чи іншого в першу чергу, якщо ви зацікавитесь, які це предмети? Скажу в першу чергу, це вчитель англійської мови. Особливо в сільській місцевості недостатньо. Звичайно, є, але вони недостатні. Якщо приїжджали, я думаю, звертаюсь до голів театральних громад, потрібно створити умови безпосередньо, щоб ці вчителі, предметники, які на сьогоднішній день повинні бути на цих територіях, щоб обов'язково у вас були. Розумієте? І мова сьогодні про те, що і колись про програми казали, що якщо. Пішли з цієї території, з сільської, наприклад, території вчитися в педагогічний університет, повертайтесь, будь ласка, ми, доз... ми створимо вам умови. Обов'язково це вам стосується охорони, охорони здоров'я інших лікарів, інших предметів. То на сьогоднішній день на сьогодні... у нас нема 100%, вчителі є всі 100%, тому що це навчальний процес, навчальний рік. Але я щиро скажу відверто, що у нас не всі вчителі. Є вчителями, того чи іншого предмету. Я взагалі про. Ті чи інші предмети зараз про вчителів зрозуміло. Це завжди від персоналі залежить. Це стосується не тільки освіти, це медицина так само. Це ну куди не піде. Той, хто хоче знати, той буде навчатися самоудосконалюватися. Що не відповідаєте? До речі, ви дивилися цей фільм про ще по одній так він здається називається. Чотири викладачі, це Данія зняла цей фільм, і вони значить специфічним чином намагаються стати цікавими своїм. Своїм студентам, чи там це здається про школу йдеться. Вони як, як уміли, так і ставали їм цікавими. Про самі предмети, про їх кількість, які саме предмети вивчають наші діти. Про домінанту. От, наприклад, мені здається, що сьогодні, якщо людина не знає англійської, то шлях, ну хоча б на середній рівень життя, їй все закритий. Таким чином змінилося суспільство сьогодні, що розмиті кордони географічні абсолютно. І е, сьогодні єдиною мовою для багатьох країн спілкування є англійська. Ну, єдина я маю на увазі та, яку найчастіше використовують. І тому це просто необхідно знати. А можливо, є дисципліни. Які не, якими не треба обтяжувати дитину, а ми їх перевантажуємо тим, чого в практичній площині, можливо, вони в перспективі використовувати і не будуть. Ну, в першу чергу, я, мабуть, не маю права це говорити, не тому що я не знаю. Мені цікаво, чи про це в МОН думають взагалі ситуацію цю аналізують. Ну, кожний предмет скажуть, він обов'язково відкривають чиннові предмети. Наприклад, як у нас в ПТУ дуальна освіта, наприклад. Тобто, предмети відкривають економіка більше і як правильно рахувати гроші. І в цьому році, як і минуло, дуже такий цікавий проект був як добровільна сертифікація вчителів. Що це значить? Певня коло вчителів зареєструвалась на певній на певній платформі. І здавала певні іспити. Так от у нас зареєстрували в Керавальщини, наприклад, в минулому році, в 2020 році 44, склала ці іспити 22%. А це певні додатки, кошти до заробітної плати. Розумієте? Mm -hmm. Тобто, це в першу чергу. Свідомо пішло 44 всього, а 50% вийшли. Тобто, ті навіть інші 50% не пройшли три етапи. Розумієте, про що ви говорите про якість освіти? Це і є добровільна сертифікація, думаю, що вона буде. Буде незабаром обов'язкова сертифікація і дасть можливість всім нам. І всім батькам, і учням зрозуміти, хто їх хто вчителів, і як знаються на тому чи іншому uh -huh. предмету. Uh -huh. А, а ще, щодо а... кількості предметів, от ви говорите, скільки, із щодо кількості предм... із предметів, місту, які вони ну, зрозуміло, то ми будемо. Ну, я на сьогоднішній не можу сказати, я бачила і в соціальних мережах мережах, що таке, наприклад, які задачки з математики, які вірші вивчаються. Звичайно, це коли це займався, я знову таки повторюсь, інститут змісту освіти. Це підручники, зміст підручників, зміст навчальних планів потрібно розуміти, що вчать, хто вчить, що вчать діти. А головне навіщо. Тому що що таке освіта? Це ну, продукт інтелектуальний. Мені якийсь продукт інтелектуальний безкоштовно спасибі державі, пропонують в середній школі. Настя, потім... тому, тому я перепрошую, Тому, мабуть, і виникла от, закон України в 17-му році про освіту, і потім е постанова Кабінету міністрів про те, щоб створити таку нову реформу, яка називається НУШ. Її критикують, про неї говорять. Тим не менше, про це говорить я е читала саме безпосередньо НУШ, Щоб комфортно учням прийти в школу. І піти додому. Ну головна реформа в цьому і полягає, що було місце для вчителя. Щоб були от так названі вісім компетентності кожного учня, щоб він розумів, я на що розумі. ми пр... да. Навіщо мені цей пред... да. предмет ще я буду ну, ви ж... використовувати ми ж... його безпосередньо вже в своєму житті? Ми, правильно? Ми, ми ж не самурая виховуємо у теру ні а є як там, путь. да? Ми говоримо про те, що ця людина, ще, яка так. отримала продукт інтелектуальний, має по завершенню е освіти вийти в світ з інструментом і щось могти ним робити. Є враження, що сьогодні ті інструменти, які нам дає школа, не відповідають сучасним вимогам сучасного світу ось про що я і діти вони розумні, вони ще на етапі <різумні> вони відчувають інтуїтивно що ще на етапі свого школярства, що те, що їм ну. Пропонують, я скажу так, не відповіда... ну, що я потім з цим буду робити. От мені здається, що в цьому це я, пред... говорите, я як... тільки припускаю. Це ви говорите з позиції, тому що я буду вчити і здавати тільки ті предмети ЗНО, які мені потрібно до вступу. Інші предмети вивчати не буду. Ну, Наприклад, Ну, це так, так би мовити. Можливо. Але а... тоді я буду вузькофаховим спеціалістом і отримувати буду там певну там, суму грошей, вибір. Я, я ли... до речі, хочу сказати, що в цьому році запропонувала, я не пам'ятаю, хто запропонував, про те, що 100 тисяч буде давати тому випускнику 11 класу, який склав виспити на 790 балів. Це 4, це 4 предмети. І за умови, це якщо максимум, цей учні, максимум, якщо це учень, абітурієнт стане студентом, Українську вишу угу. це тільки за тих умов. Ну там наскільки я пам'ятаю, 32 дві ну не знаю. Є такі можливість. Я зараз не готова сказати, скільки в минулому росію. Буду готуватися. Давайте закінчиться навчальний рік. Ми обов'язково, я думаю, що з вами обов'язково будемо зустрічатися з позиції, то про якість освіти, якість викладання вчителів обов'язково, як вони підвищують свою кваліфікацію. До речі, якщо раніше вони підвищили в інституті після дипломної, е, після дипломної освіти імені Василя Сухомлинського, то сьогодні відповідно нового чинного законодавства вони можуть підвищувати свою кваліфікацію в педуніверситеті, mm, в онлайні вони можуть, вони в Київ можуть поїхати. Тобто зараз вони можуть підвищити де завгодно, от там, отут. Знов таки, це, як то кажуть, освітні, освітній ринок. Я пойду там, я відчую, що я там у за мене якраз як би, до вчителів і найменше uh -huh. питань поясню, uh -huh. чого тому що для того, щоб вчитель хотів розвиватися, його треба мотивувати нормально. Але е, як до як на мене, до сьогодні він мотивований був неналежно. Я про фінансове забезпечення uh -huh. абсолютно на всю освітню галузь в Україні передбачено uh -huh. на на рік 35,8 мільярдів. А uh -huh. додатково порівняно з попереднім роком, uh -huh. 6,5 мільярдів передбачено на заправку. Ну я хочу сказати, що у нас було освітня субвенція заробітна плата на всіх вчителів в минулому році 2 мільярда 87 мільйонів то в цьому році 21-му, вже передбачено 2 мільярда 687. Угу. на 600 мільйонів більше заробітна плата для цих вчителів це які нас да, це на сьогоднішній момент це вже закладено в бюджет 2021, тому ми можемо вже говорити про те що це відбулося і останнє питання про вас. Вам про вас ви другий раз, як ви вже зауважили mm -hmm. на позиції керівника департаменту освіти, тоді це називалося управління науки. І департамент був. І департамент теж да, теж був департамент, департаментом. Яка мотивація була повернутися на цю посаду? По великому рахунку мені цікаво. Тим більше за цей період період часу з 15 по 19 по 20 рік дуже багато змін. Дуже цікавих змін. І mm -hmm. я можу сказати, що втілювати на керваграченні ті зміни, які є. В державі мені буде цікаво в першу чергу, тому що якісь перші напрацювання за 6 років, коли я працювала, вже були. Розумієте, ми не повинні зупинятися перед тим. Дуже багато було сарказму з приводу того з цих внутрішніх туалетів. Тим не менше, це важливо. Сьогодні обов'язково Це дуже важливо. сьогодні обов'язково знов про шкільні автобуси довозяться. Сьогодні нове це інклюзивна освіта. Тобто, менша кількість дітей вже повинні бути в інтернатних закладів. І, до речі, є законодавство, що ми до певного часу повинні вже закрити ці інтернатні заклади. називається День тоталізація. Перший раз ніколи не було такої державної е, державної служби якості освіти з'явилась, яка по великому рахунку сьогодні вже перевіряє ці школи. Дуже багато інституцій, у вчителя і учня з батьками розумієте, і наше завдання в першу чергу, мабуть, не скільки перевіряти. Вчителів, учнів, і батьків, а мабуть, створити умови для вчителів, учнів і батьків, такі умови, щоб дитина хотіла вчитися. А батьки приходили забрали дитину і і питали не скільки коштів. А це сьогодні теж більш. А скільки? А що нового ви знали? І в електронному журналі побачили, що його дитина сьогодні була на всіх уроках і отримала класні оцінки. Оце головне я думаю. Так. Є якась штука, яку ви собі вирішили, От я обов'язково це зроблю. Під час свого перебування на цій посаді. Ну, В першу чергу я хочу обов'язково, щоб ми в десятку війшли по ЗНУ по всім предметам. Це найперше. Тому що не знаю, як хто, але я вірю в демократичність зовнішнього незалежного оцінювання в Україні. Моя донька пройшла, вона краще, ніж золоті медалісти, в свій час в Києві склали іспити. пити. З історії Украї... і української мови літератури. Тобто тут йде е... питання все-таки часу. Це перше, друге, це створити умови для того, щоб був швидкісний інтернет у всіх сільських школах і сільських домівках. Я не знаю, я думать, бо... ми будемо думати команда, як це зробити, це обов'язково. І обов'язково, щоб мотивувати вчителів на те, щоб хочете залиш на посаді. Навчайтесь. Підвищити кваліфікацію, доводьте ви, що вона краще. Що ви потрібні учні. Тоді будемо працювати. Ну, питань дуже проблем багато, в залежності. І все-таки будемо намагатися. Головне, щоб ми були з вами здорові і учні теж. Тому що у нас, на жаль, деякі вчителі із за цієї страшної хвороби залишили цей світ. На жаль, вчителі. Це зона ризику. Це одна з груп ризику. Зона ризику. Тому перші, хто перебуває на карантині, це звичайно, школи, садочки, все інше заклади освіти. Ми хочемо все будемо робити так, щоб у нас цього не відбулося. Це головне для нашого завдання. Тоді усім здоров'я, ми записали, що ви сказали. Побачимося в кінці навчального року. Ні, мабуть, це ще замало часу, так ні, нормально. Все можемо може сказати, хто підготувався, хто не підготувався. Які школи? Більш детально по школам ми скажемо і про підготовку. ДЗНО, які предмети, хто зареєструвався вже безпосередньо, тому що в цьому році дуже багато нового. Голови. Є українська мова, література, є українська мова, є математика перший рівень, є математика, другий рівень, є історія чи є англійська мова. Тобто переформатування зовнішнього незалежного дуже велике. А ще ми готові вам сприяти, бути вашою платформою контакту з батьками, з учителями і з учнями. Дякую, щиро, дякую. Запрошуйте. Спасибі. Да, до побачення.